Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день, пані Наталі. Ми місяць з вами не бачились. Боже. Бачите, ми такі жінки, що ми раз у місяць мусимо. Мусите побувати у Трускавці. Бачите, навіть дощ перестав. Так, тут лило, лило. Я слухав вашу нову пісню про Львів. Так, ви тоді були в кінці серпня, вона після того вийшла, на другий день мені підтягнуло, мені дуже сподобалося. Ми готуємося до концерту у Львові. Це подарунок, я обіцяла львів'янам. Так. Ну я у Львові теж до вас загляну. Поетний батальйон у нас гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Зустрічаємо на заліті Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». Доброго дня! А ви замітили, навіть дощ перестав. І як Бог любить лісапетний батальйон. Він знає, що дуже щирі, гарні люди, які завжди були зі своїм народом, які як живуть, так і співають. Всі наші пісні якраз про пересічного простого українця. Ми селяни, головна тема моїх пісень – це село, але повірте мені, всі українці родом з села. Я тішусь, що сьогодні я знову в Трускавці, вже стало доброю традицією. Раз в місяць я приїжджаю. Раз в місяць приїжджаю, бо я знаю, вам треба лікувати не тільки тіло, але й душу. І душу сам бере. Мій батальйон позбавить вас від депресії. Геть сумні думки. Сьогодні на концерті в 19:30 в Палаці Шевченка ми заряджаємося позитивом, щоб його вистачило нам на цілий місяць. А там я знову приїду. Починається осінній гастрольний тур, і я вже буду кругом-кругом по всій Україні. Я знаю, ви з різних куточків, ви такі всі різні, але такі всі одинакові. Бо в нас одні проблеми, одні радості, одні печалі. Сьогодні я очікую вас на своєму концерті. Я кожен раз хвилююсь, бо я хочу, щоб ви посміхались. Для мене це дуже важливо, щоб мої глядачі посміхались, щоб хлопці там на нулю відчули, що в них є міцний, гарний тил, що ми тут допомагаємо чим можемо. Бо кожен концерт – це вирішення якоїсь маленької або навіть великої фінансової проблеми. Бо з кожного концерту ми щось купляємо і допомагаємо хлопцям. Та ви це знаєте, ми вже живемо в такому режимі не перший день. Тож, дорогі мої глядачі, як я вас люблю. Ви похожі на моїх сусідів, на моїх однокласників, на моїх кумів. Ви похожі на мене, бо на мої концерти йдуть тільки такі, як я. Тільки такі. Докладаю, на городах вже все хорошо, вже все поробили, ми встигаємо кругом. Грибів у лісі ще нема, вже три рази ходили, ще нема. Але будуть, ми ще встигнемо зробити заготовочки. Я всім зичу, ну здоров'я, господи, ви чого сюди приїхали? За здоров'ям, то нехай ви його отримаєте. Фотографія зі лісапетним батальйоном цілюща, прикладайте до всіх больних мест. Воно підсилить дію всіх тих процедур, які вам приписали. Повірте мені, а посмішка ще нікому не завадила. Бо позитив, він формується тут, він допомагає жити. Це наш імунітет. Тож за імунітетом о 19:30 у Палац Шевченка. Я вас там чекаю і повірте, ви не будете розчаровані. Нема сьогодні Ванюшки, нема фотографій сьогодні. Але зато, господи, кожен сам собі фотограф. Робіть скільки хочете фотографій, я до ваших послуг на цілих 10 хвилин. До зустрічі!
нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» з великою благодійною концертною програмою сьогодні о 19.30 в Палаці культури Шевченка-Квиточки на концерт продаються.